О 9:12 учасників зібралися біля Тернопільського ставу. Співорганізатор марафону, який ніхто не хоче бігти, в Тернополі Андрій Бородій показує свій стартовий номер – 43 744. Цей номер символізує площу, яку окупувала Росія на сході України. Назва тому, що селище Нью-Йорк, яке розміщене на Донеччині, і є місто Нью-Йорк, яке всі знають, в якому відбувається щорічний один з найбільших марафонів у світі. А так як в Нью-Йорку, великому Нью-Йорку, цей марафон можливий і всі хочуть бігти, то в селищі Нью-Йорку це доволі складно, тому що воно знаходиться поряд з лінією фронту і якби це небезпечно. Тому і така назва. Участь у марафоні можна взяти будь-коли, зареєструвавшись та виклавши своє фото у соцмережі. Так, ще двоє учасників вибігли о 7 ранку і вже о 9 фінішували на цій же локації. Сьогодні біли сторону білої Чистилова і верталися назад. І вийшло таке коло близько 24-25 кілометрів. 2 години 7 хвилин. Оце темп. 5 хвилин 15 секунд на кілометр. Найстарший учасник – тернополянин Юрій Цікало. Йому 67. Каже, займається бігом уже 13 років. Сьогодні планує пробігти щонайменше 20 кілометрів. Підтримати треба. Наші хлопці ж воюють на сході. Багато моїх є знайомих там, і поранення отримали, і ще їздять туди, з моїх років навіть. Так учасники стартували. Вони пробігли набережною Тернопільського ставу і разом подолали за сьогодні 75 кілометрів. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.